Видите, людям демократи, де ви демократи? Які ви демократи? Бандюги ви! Ви бандити? Бандити! Поки ви поліси! Руки вберіть! Не треба, будь гібно! Будь правильно! Демократія! Де це демократія? Дніпра. Хлопці якісь б'ють дівчат на вулиці. Метро Героїв Дніпра прямо біля виходу на колі. О, зараз якийсь чоловік намагається мене теж вдарити, да? Да, вихід на коло, тут всі виходи на коло. Біля магазину «Київстар». Ой, людей тут дуже багато, десь 50. Б'ється десь 5. Чепура Катерина Петрівна. Дякую. Ну, если вы верите, что там правда, то о чем мы с вами разговариваем, уважаемые? Там же газета. Ну, не завтра, а завтра, щоб палати там стояти. Подивіться на мене.
Дивіться, щоб ван ніхто так не зробив. Дебілка, не кричи. Дебілка ти. Кирилка за тобою за тебе. Люди всі наші. Поняла. Кирилка плаче за вами.